Границы закрывает и Евросоюз. Граждане стран, не входящих в ЕС и Шенгенское пространство, не смогут туда попасть, а границы снова начинают закрывать. Уже разыгрывался сценарий и моделировалась ситуация на основе именно того сценария, который разворачивается сейчас. Говорит, что это не совпадение. Тем более они сказали, что произойдет именно то, что происходит, вплоть до мельчайших деталей. Те, кто давно изучает деятельность Билдербергского клуба, подтверждают, это его планы еще с прошлого века. Сокращение населения и контроль, сбор данных. То, что уже опробовали в отдельно взятой провинции в Китае и готово быть перенесено на весь мир. Ужас начинается. Польша и Евросоюз закрывают границы на въезд пока что для украинцев, но я думаю, что вскоре это коснется и всех остальных. Всем привет, дорогие друзья, с вами канал Work and Life и я его ведущий Антон Бирюк. И сегодня мне стала известна шокирующая новость, которая заключается в том, что Евросоюз решил закрыть границы. Как я сказал, пока что для украинцев, которые не приняли то, сами знаете, какое вещество, то есть... Як ви побачили, друзі, з цього кусочку відео, що ЄС нібито повинні закрити кордони. Але чи це так, друзі, і чи це правда, я зараз вам детальніше постараюся розповісти. Тому далі дивимося відео. Ну і Антон, ти кажеш, що подивитися, почитати статтю, яка є в описі до цього відео. Я прочитав цю статтю за 9 лютого, ну і там пишеться, що в Польщі вже не пропускають без паспорта від вакцинації. Хоча в дійсності на Стражграничні пише, що можуть люди в'їхати в Польщу без самоізоляції, якщо вони мають дві давки зроблених, повних, яких зараз потрібно, ну і мають сертифікат підтвердження, що вони зробили вакцинацію. Ну або ж просто здати тест негативний перед в'їздом до Польщі, ну або ж проходити самоізоляцію. А про те, що не впустять до Євросоюзу, там взагалі про таке нічого не написано. І стаття твоя взагалі взята із якогось телеканалу або ж з якогось новосного каналу України, який взагалі, напевно, в світі білому не розуміється і не знає, що таке сайт Стражграничної. Хотів би, друзі, розвіяти вам цей міф, адже... Польща на даний момент не закриває кордони. І взагалі, Словакія на даний момент поки що закриває кордони там з двома країнами. Це з Польщею і з Німеччиною в деяких пунктах пропуску. Але ні в якому разі Польща не закриває. В Польщі, навпаки, йде спад по кількості захворюваних. Так, помирає захворюваних більше, ніж в інших країнах, але... Кількість захворюваних протягом одного дня спадає. Це ми можемо перевірити навіть в українському списку червоних та зелених зон. Куди Антон дивився, я не знаю. Також хотів би зауважити, що фейкові такі написи і те, що він повитягував різні такі вставочки із телевізійних телеканалів в Росії та Білорусі, можливо, так? Я не знаю, звідки який телеканал, але там ідуть такі документальні заголовки, уже старіші, про те, що звідки коронавірус взявся, про те, що кордони будуть закриті, хоча вони ні одного дня не були закриті. Зауважую, що ні одного дня. Тому для чого так писати, що закриваються кордони? Це все бред. Люди завжди їздили на роботу під час карантину, і кордони не були для цих людей закриті. Тому, Антон, прохання, якщо ти закликаєш людей до роботи, до своєї роботи, щоб вони в тебе купували там, не знаю, пакет документів або ж їхали до тебе прямо на роботу, то не потрібно аж так хайпувати і казати, що YouTube блокує твої відео через якісь там алгоритми, і ти знаєш, як їх обійти. Адже я впевнений, що це все фігня, і ти не знаєш, як їх обійти. В мене, чесно, накипіло, тому що люди мені, мої підписники, пишуть від того дня, від того часу, як вийшло твоє відео, з питанням, чи закриває Польща з Україною кордон, або ж чи Польща закриває кордони, або ж чи ЄС закриває кордони. Так, я побачив, що ти не несеш відповідальності на початку твого відео, але не кожна людина розуміє і читає ту картинку, яка триває там декілька секунд. Тому будь добрий, не хайпуй і не заважай просто працювати іншим людям. А для всіх людей, які дивляться от такі подібні відео, хотів би сказати, що такі вставки із телевізійних телеканалів, як так сказати, наших політичних або ж взагалі телеканалів в цілому, то я хотів би вам сказати, що там близько 80% всієї інформації, яка там подається,
Це є неправда. 80% це є фейки. Та можуть з будь-якої новини перекрутити так, що ви зрозумієте, що дійсно кордони закриваються. Вам необхідно, друзі, завжди читати офіційні джерела, як це роблю і я. І сьогодні в понеділок встав перевірити це все. І дійсно, жодного повідомлення про те, що кордони ЄС закриваються, або ж окремо і Польщі, немає. Тому, на жаль, такі блогери, як Антон Милюк, просто заводять людей в оману, і далі люди просто спішать або ж до нього на роботу, або ж в інший, до іншого роботодавця на роботу. Ну, але спішать. Спішити не потрібно. Зробити тест або ж знайдете місце для самоізоляції, їдете в Польщу і нормально працюєте. Тому, друзі, якщо вам була корисною ця інформація, то прошу підтримати це відео лайком. Також, якщо ви вже знаєте, що жодні паспорти, вакцинації і так далі не будуть продукуватися або ж вироблятися в ЄС, для того, щоб людина його отримала, буде просто фактична довідка, що ви отримали вакцинацію і все. І поділіться, будь ласка, цією інформацією з друзями, щоб вони також не входили в оману, що якийсь там блогер просто зняв відео і настрашив усіх. Друзі, все поки що без змін, не потрібно робити попередні висновки, догадки – це наші догадки, а що є в реальності – це і треба сприймати і цим користуватися. Сподіваюсь, що я зміг вам допомогти. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось. До наступного відео.